Замість городини – наркотична трава. Понад 70 кущів коноплі у мешканця Слов'янська вилучили співробітники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків. Інформацію про те, що чоловік на своєму городі вирощує коноплі, правоохоронці отримали під час проведення оперативних заходів. Під час огляду садиби оперативники знайшли цілу плантацію. У гражданина 1965 года рождения на приусадебном участке было обнаружено изъято 73 куста растения рода конопли. Также в ходе осмотра было обнаружено изъято вещество растительного происхождения и семена растения конопли. Вилучене зілля направили на експертизу. Його вага склала понад 4 кілограмів. За цінами чорного ринку, така кількість канабісу коштує близько 20 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи. За незаконне вирощування конопель чоловікові загрожує від 3 до 7 років в'язниці.